Петре, щонадень то радісні новини. Як ти сприймаєш інформацію про чудові феєрверки з боліт? Ну, по-перше, я хочу розпочати з тої актуальної інформації, яку ми маємо в студії, тому що наш співведучий Андрій Болгаров, який обов'язково появиться у наступній заставочці, то зовсім не я. Він трошки прихворів. Андрію, ми тобі бажаємо чим скоріше одужати і повернутися в ефір, і продовжувати вести ці чудові програми, які ти випускаєш для країни. А що стосується того, що відбувається на болотах, ну, у мене принцип такий: чим більше вибухає там, тим менше вибухне у нас. І на даний момент, от буквально 5-7 хвилин тому, прийшла інформація від болотянських засобів масової інформації, де вони стверджують, що вибухами знищило повністю 4 будівлі, а частково 6 будівель і пошкоджено 14 будівель. Як кажуть, на Буковині наперед більше. Наперед більше, а ми тим часом розпочинаємо. Це ток-шоу про головні події дня. Про резонансні теми. Про кожного з нас. І про те, як ми щодня наближаємо нашу спільну перемогу. Про те, чим жили Україна та світ в ефірі Ukraine World News. Раді вітати в нашій студії Сергія Бикова, політичного консультанта. До нашого ефіру доєднається. Доброго вечора, Сергію. Народна депутатка України Оксана Савчук, буквально за кілька хвилин. А тим часом, Сергію, у мене до вас запитання. Бліц, і прошу, як завжди, коротку відповідь. Під Москвою горів завод, що виготовляє оптику для російської армії. Для чого, на вашу думку, ангар з піротехнікою на оптико-механічному заводі? Слухайте, якимось чином пояснити ці російські фейки абсолютно неможливо. О, у вас тут комарі літають. Пояснити вони мирні. Таким чином досить складно. Я думаю, що просто піротехнічний завод, як вони там висловились, він трошки загуляв після гарного вечора з Дмитром Медведєвим, чи як там його звати. І цілком можливо, що хтось із пропагандистів, які вигадали подібну історію, також були на тому невеличкому сабантурі. Ну, але в будь-якому випадку феєрверки на болотах. Будемо сподіватися, що будуть продовжувати. Так, так, пане Сергію, я був би дуже обережний з комарами, тому що, ну, за даними російських фейкометів, комари у нас спеціальні і спеціально підготовлені, це по-перше. А по-друге, пам'ятаєте... Так вони ж не п'ють українську кров. Так, колись Барак Обама колись уже зловив муху в прямому ефірі і потім виправдовувався навіть перед зеленими. Навіть таке було. З приводу того, що бахнуло, я коли сьогодні побачив, що серед предметів, які розлетілися, лежали артилерійські снаряди, то я розумію, що це абсолютна туфта, яку вони завжди впарювали, впарюють. Артилерійські снаряди туфта чи завод фієрверків? Ні, про те, що вони нічого там, окрім оптики, не випускають. Ну, слухайте, це ж... вірити російським пропагандистам – це себе не поважати. Все правильно, пане Сергію, а про те, в що вірити і що сьогодні в нас за день, поговоримо далі. Сьогодні відзначають Міжнародний день корінних народів. На меті зберегти їхню культуру та ідентичність, адже в багатьох країнах світу ці народи зазнають асиміляції. В Україні проживають кримські татари, караїми та кримчаки.
Усі вони з території півострова, що вже 10-й рік під російською окупацією. Через війну більшість із них покинули батьківщину чи змушені терпіти утиски з боку загарбників. Звільнити Крим і відновити економіку півострова обіцяє президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів нараду щодо політики повернення і наголосив, після деокупації на півострові нарешті повернуться нормальне життя і безпека. Давайте послухаємо. Але все це не повинно бути просто абстрактним. Під кожну деталь деокупації Криму має бути конкретний зміст, як саме нормальне життя повертається. Що саме це означає для Криму і для усіх наших людей. Це має бути для всіх зрозуміло. Крок за кроком ми робимо деокупацію Криму все більш досяжною і продуманою. Сергію, ви, очевидно, плануєте свою відпустку в Крим, я сподіваюся, це близьким... Це прямо в мене отак написано, що завтра хочу в Крим. Хочете в Крим, бо в нас всі гості хочуть в Крим. І ми з Петром, очевидно, хочемо в Крим. Як ви думаєте, що, власне кажучи, робити з Кримом і з корінними народами в Криму? У нас є профільний закон про корінні народи. Його нас... достатньо? Я вважаю, що добре, що він в нас вже є. Бо раніше в нас не було закону профільного про корінні народи. І дуже добре, що його нарешті хоча б ухвалили. Немає в нас якоїсь там ідеальної ситуації або якогось ідеального законодавства, але добре, що хоча б почали про це говорити і ухвалювати відповідне законодавство. Бо говорити про корінні народи тоді, коли це питання в тебе абсолютно не врегульоване в законодавстві, щонайменше буде неправильно. І тоді виникає питання до народних депутатів, чого ж ви 30 років нічого не робили. А у цьому скликанні нарешті, зрештою, ухвалили відповідний закон. Тому я думаю, що є можливість для того, щоб відновлювати і економічно Крим, і відновлювати ідентичність кримських народів, корінних народів. І, зрештою, після ж деокупації, перш за все, ті люди, які були вимушені через війну полишити територію півострова, вони ж повернуться для того, щоб відновлювати там державне управління. Є окрема ініціатива Міністерства реінтеграції, є ініціатива пані Верещук, віце-прем'єрки, про створення спеціального кадрового резерву для відновлення державного управління на деокупованих територіях. І наскільки мені відомо, Сергію, власне кажучи, зараз відбуваються спеціальні курси підготовки. Вже більше 10 тисяч людей, для, власне, бажаючих, які хочуть в майбутньому очолювати, власне, деокуповані території. Очолювати хочуть завжди багато хто. Мова ж не тільки про тих, хто буде щось очолювати. Взагалі мова йде про весь державний апарат на деокупованих територіях. І перший, умовно так кажучи, флагманський проект – це, звісно, кадровий резерв для Криму. І це, перш за все, ті люди, які були вимушені тікати від війни саме з території тимчасово окупованої Автономної Республіки. Пане Сергію, от на вашому місці сидів пан Рефат Чубаров, у мене було з ним інтерв'ю. І от він був дуже обурений, тому що є представники кримсько-татарського народу, які з радістю чи не з радістю, але пішли співпрацювати з окупаційними органами і посідають досить такі серйозні посади. Скажіть мені, будь ласочка, а от з цими колабораціоністами, з їх появою, з тим, що дуже сильно показалось, хто є хто, не похитнеться єдність кримсько-татарського народу, який свого часу, коли повернувся на історичну батьківщину, ми бачили, як вони сильно підтримували один одного. Чи не з'явився там прошарок людей, які реально симпатизували тій окупаційній владі, яка є зараз? Так чи інакше, такі люди, скоріш за все, були. Якщо пан Чубаров про це говорить, чи, скоріш за все, він має більше інформації, ніж ми з вами, для того, щоб авторитетно про це говорити. Але це ж робота для Служби безпеки України. Ніхто краще, ніж СБУ, з цим не розбереться і не наведе лад. Тому я думаю, що їм буде достатньо роботи для того, щоб провести там певні заходи, певні співбесіди з тими людьми, які заплямували свою репутацію
службою країні-агресора. Тоді ще питання, яке виходить із попереднього. От якщо створили Держрезерв, про який ви з Христі говорили, резерв... Кадровий резерв. Державний кадровий резерв, скажімо так. А чиновників, які мають на деокупованих територіях, от місцеве населення, як воно сприйме тих? Ну як, ну це ж ті самі сусіди, один одного. Розумієте, так? Тому що Христя має рацію, що багато хто з них, який має авторитет серед корінного народу, от він, наприклад, бачить себе там старостою в селі своєму, або там мером в місті, або ще щось. От, чи не може це породити знову такий конфлікт тих, хто прибув, і тих, хто там є? Я думаю, що ситуації можуть бути складними, але вони будуть поодинокими, як я розумію. Бо так чи інакше, ті люди, які повернуться на територію Автономної Республіки Крим, вони ж звідти. Вони ж родом звідти. Вони ж народились на одних тих самих вулицях з їхніми сусідами. Їх знають з маличку, знають, хто вони, хто їх батьки, як вони виховувались, якими іграшками вони полюбляли гратись у дитинстві. І це повністю місцеві люди. Це набагато краще, аніж привезти когось з інших регіонів. Бо ці люди безпосередньо свої. Але мені дуже подобається також пропозиція, яку інколи висловлює Олексій Данілов. Mm-hmm. Він наводить приклад своєї служби на місцевості. Коли, наприклад, керівник адміністрації є представником місцевого населення, а його заступник є там вихідцем з іншої області. І це створює певне сплетіння і певну гомогенність управління державного. І не відбувається таких собі перекосів, що там на заході України таке собі врядування, на сході України інакше врядування, тобто є певна зміна традицій, певна там власна специфіка, а це йде єдине управління і єдині практики державного управління по всій території нашої держави. І я думаю, що така ініціатива може мати свої певні перспективи. Але, на жаль, поки що Крим тимчасово окупований і там відбувається бавовна. В окупованому Криму від ранку лунають вибухи. Гучно було в Джанкої та в Євпаторії. Загадковий дим зафіксували біля Севастопольської бухти. А у Феодосії, припускають, горіло в порту. Через загрозу загарбницька влада одразу підняла в повітря 3 вертольоти. Рух незаконно зведеним Кримським мостом перекрили, тому там утворився величезний затор. От про, власне кажучи, затори, пане Сергію. Я не великий спеціаліст з заторів, скажу вам відверто. Мені просто цікаво інше. Дуже часто, от останнім часом, ми спостерігаємо затори. Затор звідти туди, так. Тобто з боку Російської Федерації на Кримський півострів. Це якісь загони російських мазохістів? Якщо у Російській Федерації є велика кількість умовних таких собі суїцидників, то ніхто їх не може втримати. І, можливо, і не має втримувати. Але з іншого боку, наші Збройні Сили попередили, що не варто відпочивати так званим туристам в українському Криму. Тим паче зараз, бо може бути будь-які події, наші Збройні Сили б'ють винятково по воєнним об'єктам і дуже радять всім триматися подалі від воєнних об'єктів. Більше того, усі подібні об'єкти на території Криму, вони є законними цілями для наших сил оборони. І знищувати або пошкоджувати такі цілі є святим обов'язком наших сил оборони, що вони абсолютно гарно роблять щоденно. І ті бавовни, і ті вибухи, про які ми з вами говоримо зараз, вони також підтверджують вчергове те, як фахово та професійно працюють Збройні Сили України. Ні, ну ми бачили Чонгарський міст, ми бачили місто Генічеську, коли дірки прямо по центру дороги. Так це ж логістичні маршрути та об'єкти воєнної логістики. Вони, звичайно, перш за все використовуються для того, щоб перевозити техніку та особовий склад окупантів з однієї місцевості на іншу місцевість.
І, відповідно, наші Збройні Сили вражають ці об'єкти для того, щоб не давати можливість російським окупаційним військам просуватися у ті точки, які вони собі там планують. Тому тут можна відзначити тільки філігранну роботу наших оборонців і закликати росіян поменше швендяти по українським мостам. Ну, нехай щастить на в'їзді, так? Тільки у редакції мера. Інтерпретації. Ну, дивіться. Але, окрім того, пане Сергію, я хочу ще відзначити, що будь-які удари по мостах, які, власне кажучи, є логістикою, вони ще дуже і мотивують українців. Тому що, насправді, зараз українці створюють меми. Тобто, це величезна емоційна ще підтримка. І дуже кожного разу радіють, що, власне кажучи, черговий раз наші Збройні Сили України дуже філігранно відпрацювали по мосту. Тому тут ще і з цього боку, я думаю, важливий аспект – моральна підтримка українців. Абсолютно. Ну, ми бачили, як їх матрошка по-хуліганській випущена із рогатки, прилетіла ніби в щит оновленого пам'ятника Україні матері в Києві. Ми буквально через два дні побачили, як гарним футбольним ударом ця ж сама матрьошка полетіла назад до Кремля. Наші люди от з творчістю справляються дуже добре. Але скажіть мені, будь ласка, ну от це говорить тільки про одне. Ми слідкуємо один за одним, так? Я думаю, що російська сторона дуже добре бачить, як нам передають дальнобійні ракети і так далі. Вони реагують на наші виклики, тому що інакше вони би не клали плавучі бони, які заважають іти дронам-безпілотникам морським надводним навколо Кримського мосту. Ну, дійсно, на що нам чекати? От вони будуть посилювати ППО або що? Тому що ми розуміємо, Кримський міст, він все одно так просто його не відновлять. Але я як розумію, що як тільки спробують підняти цей прольот на місце, буде нова атака. Ви абсолютно праві, що буде нова атака і ці логістичні маршрути не зможуть функціонувати в повному обсязі. Важливий інший момент, тому що російські окупаційні війська і російська окупаційна економіка не може станом на зараз відновитись. Хоча б до того стану, в якому вона була 23 лютого 2022 року. І того потенціалу в них немає. І він найближчими роками не зможе відновитись. У силу цілої низки об'єктивних причин. Це як санкційна політика країн Заходу, також неоднозначні відносини з країнами глобального півдня. Це вихід іноземних компаній з російського ринку, ецетера, ецетера. Плюс робота філігранна наших сил оборони, які знищують потужності Російської Федерації для проведення тих чи інших окупаційних заходів. Тобто в росіян це не вдасться. Звісно, вони з іншого боку будуть намагатися якимось чином посилювати власні реби. Вони будуть посилювати захист своїх човнів, що воно там в них плаває, там катерів і кораблів. Будуть намагатися це робити. Вони будуть намагатися також розширювати перелік і номенклатуру безпілотних літальних апаратів, наземних дронів, надводних дронів. Вони також це будуть робити. І вони будуть намагатися це робити і намагатися обходити санкції. З іншого боку, їхні потужності по безпілотним комплексам, вони абсолютно не співставні з західними потужностями. Бо якщо, наприклад, порівняти там ізраїльський дрон і порівняти той іранський шахет, який вони там називають своєю гіранню, ну це ж дві великі різниці. Або, наприклад, подивитись на турецькі ті самі байрактари, про які ми не так часто останнім часом згадуємо, ну через те, що вони ефективні для проведення специфічних операцій. І ми дивимося на розвиток нашої номенклатури дронів різного типу, різного напрямку, різного спрямування, різного розміру. Тобто це ж можуть бути невеличкі розвідувальні дрони, які можна собі на долоньку покласти. А є інші дрони, якими можна керувати, наприклад, там з
безпечного місця на заході України, який отримує сигнал через супутниковий зв'язок. Але це так само дрон. І вони так само працюють на фронті. І виконують свої безпосередньо поставлені їм цілі. Плюс ми неодноразово бачили, як чи інші дрони залітали на територію Російської Федерації, або так званої Російської Федерації, вражали там ті чи інші цілі. До речі, про дрони, які залітають на територію Російської Федерації. У Підмосков'ї у місті Сергіїв-Посад пролунав потужний вибух на оптико-механічному заводі. Оголосили тотальну евакуацію. На місце інциденту прибули силовики та керівник округу. За офіційною версією, росіян здетонувало на складі з піротехнікою. Проте з відкритих джерел відомо, на заводі виготовляють приціли і прилади нічного бачення. Версію про атаку безпілотника Москва відкидає. А минулої ночі російську столицю знову атакували бойові дрони. А вони заходили синхронно з двох напрямків – південного заходу і півдня. Росіяни твердять, що їх збили на підльоті до Москви. Так? Ну, дивіться, пане Сергію, вони завжди твердять, що вони все збили. Чому я так зачепився за міст? Знаєте, по-моєму, Конфуцій сказав, що будь-яка людина і будь-яка країна складається з знаків і символів. В першу чергу. Вони, ну, згадайте, ви в дитинстві були в Криму? Їздили? Це і не тільки, не в, тільки дитинстві, в дитинстві. Якщо ви були на офіційних рускоязичних екскурсіях, у них все було сакральне. В Криму все було сакральне. Отут їхала Катерина, отут вона сходила в кущики, оце місце оголошено сакральним. Отут грав князь Потьомкін Таврічиський, до неї добирався. Точно на цьому місці сакральне ложе було. І так, я дивився, це сакральне, сакральне. Істочники сакральні там б'ють в кожному місці, куди би не йшли. Розумієте? І тому вони кожного разу, коли вони говорять, що ніхто нікуди не втрапив, ми потім читаємо їхні переписки. Вони ж теж частина з них знає правду. Вони сьогодні дивуються, що ніби хлопці зайшли на лівий берег і раптом кудись зникло 18 їх бійців. Куди б це вони зникли? Знаєте, всі чекають, коли з'явиться Коношонко і скаже, що все нормально, ніхто нікуди не потрапив. Скажіть, що у нас зараз з цими атаками і що твориться на болотах? Я вам точно не скажу, що твориться на болотах. І точно не можу вам сказати про наші атаки. Бо я не служу у Збройних силах України, не є Кирилом Будановим, навіть не є його сином, скажу чесно. Тому мені досить складно... Яке прикре розчарування, Сергію! Тобто мені досить складно відповідати на таке ваше питання. Але з іншого боку... Ну, у вас є своє бачення? Власне кажучи, це невідомі патріоти допомагають феєрверки влаштовувати на болотах. Чи, власне кажучи, була версія, що це самі росіяни провокують, щоб якось краще їхнє населення хотіло мобілізовуватися, зліше ставало. Бо ви помітьте, що як тільки в них прилітають безпілотники, зразу їхні чати, я, слава Богу, їх не читаю, але читаю наші ЗМІ, які мають нещастя робити скріни з боліт, тому що це наша робота. І вони зразу кажуть, давайте по центрах прийняття рішення, по Банковій, по урядовому кварталу в Києві. Тобто це також одна з версій, що вони мобілізовують своє населення. До якої версії схиляєтеся ви, пане Сергію? Версій може бути абсолютно безліч. На те вони і версії. Ну, це зрозуміло. До якої схиляєтеся особисто ви? Але я думаю, що тут цілий комплекс різних версій може підтверджуватися. З одного боку, Коношенков може там заявляти про вже 370 тисяч знищених патріотів в Україні і так далі, і так далі, і так далі, і іншу брідятину нести, його ніхто не зупинить у цьому його потоці. З іншого боку, також росіяни можуть використовувати там подібні заяви для того, щоб мобілізувати власне населення. Може бути абсолютно велике різноманіття різного роду причин, чому воно так відбувається. Можливо, там є певні конфлікти, але це їхнє питання. Ну, тут конфлікт лежить взагалі в тому, що б вони не сказали, ну,
населенню не сподобається, розумієте? Секунду, а хіба їх колись хвилювали, що сподобається чи не сподобається їх населення? Як вам сказати? Начебто в них є або була колись демократія. Населення Росії – це одне населення. Населення Москви, яке звикло до певного рівня, яке має, в принципі, певний інтелектуальний потенціал, так? А коли вони бачать, що прилітає двічі підряд в Москва-Сіті, де вони вважають це, ну, прямо своїм Сохо, да, як в Лондоні. Центр міста. Так, центр міста, і двічі один снаряд в ту саму воронку. Значить, А коли на Кремль там приземлився якийсь дрончик невеличкий? Так, значить, перша версія. Це був початок їхнього кінця. Значить, якщо вони кажуть, якщо існує версія, що це зробили вони самі, тоді у них виникає логічне, висококультурне російське питання, а нахріна? Да? А якщо не вони, тоді в них виникає цілий комплекс питань, а що робило наше ПВО і панцир, який знаходився на даху у Міністерства оборони? Заміть, колего, найкраще в світі ППО. Так. Як вони це декларують, даруйте. Дивіться, з приводу першого питання. Росіяни звикли дивитись на війну як на певний спортивний захід, як на матч. Вони готові вболівати, сидячи перед телевізором і казати «Егегей, даєш» і так далі. Коментувати. Да. Але коли ця війна починає стукати їм у двері, а до цього вона вже постукала у двері їх сусідам, які там поповертались без ніг, без рук, і, дай Боже, ще живі, як то кажуть, то споглядати цю війну стає не так комфортно, як їм здавалося ще у 2014-му, 2015-му або там у квітні-травні 22-го, да. Або навіть там у січні 23-го року, якщо вже так казати відверто. Це одна сторона медалі. Інша сторона медалі говорить про те, що є певна частина невдоволених людей, які... Оксано, я дуже радий вас бачити, бо я не можу це витягувати все на собі. У мене немає стільки слів. Я без вас не справляюсь. Я ніколи не думав, що я так скажу вам, але да. Так, панове, все завдяки так, вам. До нас приєдналася Оксана Савчук, народна депутатка України, позафракційна. Пані Оксано, ми дуже на вас чекаємо. Ми розуміємо, що відбувається в Києві. Вечір, хоча ніби... Це добре, ніби що в Києві корки, це означає, що Київ живе, працює і розвивається. Та ви знаєте, судячи з того, яка зараз година, ну, в тій ж самій Німеччині на такий момент вже всі вдома, тому що завтра працювати. Розумієте? Уже пора так. А у нас іноді навіть такий, знаєте, розслабон, який я дотепер зрозуміти не зовсім можу. От ми якраз з паном Сергієм говорили про атаки по Москві. Так? І от я кажу, що, хоча пан Сергій каже, що взагалі нікого на Росії не цікавить, що скаже місцеве населення, але місцеве населення Москви, яке стало свідком двох атак по Москва-Сіті, їм треба пояснити. Або це зробили самі ми, я маю на увазі москалі, і тоді логічне питання, навіщо це було потрібно, так? Або визнати, що їх ППО не настільки ППО, наскільки вони казали, що воно ППО. Ну, дивіться, насправді, давайте скажемо вже ті речі, які відбулися. Так. Відбулася істина, беремо світ і беремо росіян, тому це дві історії. І відбулася істина про те, що, виявляється, Росія не така сильна, як всі думали, як всі уявляли, і як сама Росія хотіла про себе думати. Це перше, тобто вона слабка. І якщо б наші союзники і партнери були трошки більш сміливіші, різкіші і насправді були зацікавленіші в тому, щоб дійсно мілітарно Росія програла, то вона б вже могла програти за цей час. Але є друга історія. Це є зазомбоване населення, яке, в принципі, ніколи не відрізнялося великою демократією, яке і не хоче цієї демократії, тому що вони від самого народження народжуються, знаєте, такими рабами, яким потрібно мінімум. Прожити щось, отримати невеличке, послухати, що їм там їхні вожді скажуть, і в принципі з'їздити десь там на море в Крим. Можна в Крим, можна в Туреччину, хто більше трошки грошей заробляє.
І, в принципі, і ми найкращі, ми найпотужніші, бо ми москалі, росіяни, а всі, вибачте, нам, як то кажуть, не годяться. Тому я вам навіть скажу більше, коли б в них відбувалося всередині, наступали українські війська, і ми б змогли дійти до Москви. Чому? Тому що вона б сказала, ну, у нас там є Путін, нехай він це втручається, в це вирішує, ми не будемо захищати, нам це не треба. Є ті, кому ми довірили, наше завдання маленьке, хто прийде наступний, той буде нами керувати. А панове, можна ще одне питання до вас двох? От у мене дуже торкнуло цей момент. Буквально перед тим, як ми увійшли в ефір, на одному з телеграм-каналів прийшла новина про те, що вони масово почали вивозити хлопців наших, юних пацанів зовсім, так? Військово-патріотичні так звані табори на територію Росії. Хлопців вивозять із Запоріжжя, і хлопців вивозять із Донеччини. Ну, з Донеччини там зрозуміло, там вже останні 9 років. Ну, тобто, якщо вони брали дітей там 8-літніх, 9-літніх, то це вже отримали вовченят, яким в голову понакладали дуже багато лайна. А Запоріжжя ще не так сумно, тому що я думаю, що багато хто з тих хлопців думає про Росію те, що й думаємо ми. Чи не отримають вони в результаті ось цього так званого патріотичного виховання додатки до свого м'яса, яке вони пхають на фронт? Дуже не хотілося б, щоб наші хлопці знищували своїх же юних пацанів, які ще не встигли пожити. Ну, ми вже знищуємо, якщо так бути об'єктивними, то після ЛНР і ДНР, і те, що в нас відбувалося в перші дні, коли вчителі, і, там, не знаю, якісь рядові, вони йшли, тобто, по факту, дійсно, вже це відбулося, і це відбувається на фронті. І ви знаєте, що, на жаль, є, наприклад, наші хлопці, які воюють, вони кажуть, що ті, хто дуже затяті, це дійсно ті люди, які раніше мали український паспорт, тепер вони його здали і отримали російський паспорт. І це, ну, це факт. Що стосується підлітків, це вже такі молоді хлопці і, можливо, і дівчата. То я вам хочу сказати, що все, що пов'язане завжди з війною, з окупацією, з інформаційним провиванням мізків, це у всіх країнах, які мали такі війни, закінчувалося в тому числі такими трагічними моментами. Ми пам'ятаємо, що найлегше людину налаштувати і промити її мозок саме в підлітковому такому юному віці. Ну, Путін, пане Сергію, став кримінальним злочинцем саме за викрадення дітей. Цих хлопців можна віднести до тієї ж самої історії? До цієї самої історії можна віднести будь-кого. Ви, колега, абсолютно праві у тому, що ми вже неодноразово стикались з подібними фактами, коли росіяни намагаються поповнювати свій так званий мобілізаційний резерв з людей, яких вони окупували і вкрали. Ми пам'ятаємо, що до цього, у 14-15 сторіччі, плюс-мінус те саме, робила Османська імперія, пам'ятаємо, такі термін, як яничари. Ну, це ж не були люди там тюркської ідентичності, ну, щонайменше, м'яко кажучи. Але їх крали, і потім вони воювали на стороні Османської імперії. І демонстрували, ну, велику звитягу, і виконували ті бойові задачі, які їм ставили. І якщо ми все ж таки пригадуємо те, що смислова війна проти України Російською Федерацією ведеться навіть не 9 років, а як Кирило Буданов казав, що щонайменше з 2006-го, а як ми там фіксуємо певні події ще з 2003-го року, там відбувся певний перехід, коли почалась безпосередня смислова війна, то дійсно людей намагаються перепрошивати, їм намагаються нав'язувати нову їхню російську форму інтерпретації реальності. І насправді це тут абсолютно немає нічого дивного, бо росіяни, на відміну від багатьох інших держав, вони чітко формують свою пропагандистську машину. І вони чітко розуміють, до чого вони прагнуть,
ну, їхнє військово-політичне керівництво розуміє, до чого вони прагнуть, яких цілей вони хочуть досягти. Вони чітко усвідомлюють своє бачення національних інтересів, національних цінностей. І тому і відбувається те, про що ви кажете і про символи, і про знаки, і про де там Катерина побувала, де не побувала, усілякі такі так звані сакральні місця. І це вбудовується, знову ж таки, подивіться на нові підручники з історії російської, які зараз масово впроваджуються на тимчасово окупованих територіях. Це, де Катерина абсолютно Сергій, інше тема, бачення. Ну, ще є просто одна... я саме на цій темі і спеціалізуюсь, тому я говорю про це. Мені так. Досить складно говорити про ті теми, на яких я не спеціалізуюсь. Тому я намагаюсь політичний консультант, на ту тему, де я спеціалізуюся на всіх темах. На всіх, якщо людина спеціалізується на всіх темах, це я вам гарантую, людина не спеціалізується ні на чому взагалі. Пане Сергію, я впевнена, що ви до таких людей не належите. Не належу. Але в нас є трошки інформації, яку ми мусимо додати. Президент Туреччини Реджеп Ердоган має намір сприяти відновленню зернової угоди у розширеному форматі. Блумберг цитує турецького лідера і зазначає, що Ердоган закликав західні країни допомогти перетворити Чорноморську зернову ініціативу на основу миру між Росією та Україною. А ось держсекретар США Ентоні Блінкен вважає, що Бразилія могла би відіграти вирішальну роль у відновленні Чорноморської зернової ініціативи. Начебто Лула да Сільва має великий вплив на російського диктатора Володимира Путіна. Пані Оксано, як ви думаєте, що буде далі з зерновою угодою? Тому що ситуація змінюється кожен день. І як поведе себе країна-агресорка далі у цій всій історії? Очевидно, невідомо, бо прогнозувати дії окупанта – це дуже невдячна справа. Але що думаєте ви? Ну, дивіться, давайте ми проаналізуємо останні події і скажемо про те, що коли були перші домовленості про зернові коридори, Росія на них погодилася, тому що їй треба було доопрацювати певний план. Їй треба було пропрацювати з країнами Африки те, як вони будуть закривати через зерно свої впливи. Давайте ви навіть за останніх 2 роки в країнах Африки відбулися 4 різних бунти. І я переконана, що до кожного з цих бунтів була причетна фінансово Росія. Тому що вона, країна не західного світу, намагається підтягнути під свій вплив і сказати, от бачите, от країни Заходу – це погано, а от ми, як Росія, можемо захистити вас від цих країн, які колись були колоністами вашими, вони з вами знущалися. І тому, а як ми вони можемо вас захистити? Ну, в тому числі зерно. Тому питання сьогодні зернових коридорів – це ще питання, знаєте, певної такої відволікання уваги, в тому числі від глобальних питань, від питання блокування Чорного моря, яке досі ніхто не розв'язав. І Туреччина теж чудово розуміє, якщо б вона трішечки підтиснула на Росію з тим, що вказавши Росії, що вона країна, яка може, як тільки захоче розв'язати питання в Чорному морі, вивезши свої кораблі, тому що ми розуміємо, Туреччина – це одна з найпотужніших країн, яка може тримати оборону на морі, то питання би зрухнулося. Мені здається, знаєте, що це питання зернових угод, це, знаєте, не хочеться так говорити, тому що реально ми розуміємо, що ми просто віддаємо зерно, але наші підприємці особливо на цьому не заробляють. Так, вони не втрачають, вони його не згублюють, це зерно, але вони заробляють дуже мало. Це більше така велика політика, на яку один одного передавлюють і роблять все можливе для того, щоб Росія не мала свого великого впливу, в тому числі в країнах Африки. Чим це закінчиться? Закінчиться це ми не знаємо, тому що це вищі перемовини, на яких ми з вами не присутні в цих кабінетах. Але скажу вам чесно, що якби і Туреччина намагається балансувати, до кінця не сваритися з Росією і казати, а давайте сядемо за стіл переговорів. Ви помітили, як останніми часами всі нам по-тихому почали говорити, щоб ми сіли за стіл переговорів. І я не здивуюся, коли, наприклад, десь там в жовтні чи в листопаді… А хто почав говорити, вибачте?
Ну, я маю на увазі, що, наприклад, останній раз, коли відбувалося в Джадді оці зустрічі, так, нам, так, коли казали, а давайте, може, поговоримо про якісь мирні перемовини в Африці, ми тоді сказали, в Саудівській Аравії. Ні, секунду, ні. Там ще було трошки інакше, від слова зовсім, вибачте, від слова зовсім трошки інакше. Там учасники, політичні радники сказали про те, що ми об'єднуємось довкола питання територіальності, реальної цілісності, і необхідно буде впроваджувати українську формулу миру і на цьому будувати архітектуру глобальної безпеки. Тут ніхто не казав, сідайте вперед а з росіянами. А як ви уявляєте будувати формулу миру? Більше того, ну, в нас є наша формула миру, ні, в нас 10 прав. Пунктів. Наступна історія. Ми маємо країни БРІКС, які начебто такі всі проросійські, але увесь склад БРІКС, за винятком Російської Федерації, на цих перемовинах, на цих консультаціях у Джаді був. І усі говорили про те, що необхідно забезпечити і ядерну безпеку, і зернову безпеку, і екологічну безпеку. І почали працювати, і розробили покроковий план, що кожна країна обирає собі там певні пункти цієї української мирної ініціативи, долучається до їх практичного впровадження. Ну, це ж зовсім інше, ніж те, що зараз ви намагаєтесь сказати. Тобто, Україну ніхто не примушує кудись сідати і не каже про те, що давайте ви з кимось там сідайте, домовляйтесь про мир. Ні, навпаки, зараз всі сідають за стіл перемовин з Україною і без Росії для того, щоб спільно з Україною вирішити, як завершиться ця війна, і як не розпочнеться наступна. Тобто, які будуть запобіжники для того, щоб не було у світі більше нового такого агресора. Ну, це ж, здається, очевидні речі. Дивіться, я вам скажу свою точку зору, яку я аналізую. Ви її аналізуєте по одному, а я її аналізую з того, що я десь розумію. Перше, це те, що ми говоримо про непросту ситуацію дійсно на фронті, і вона зачасту непроста, тому що нам до кінця не вистачає озброєння для того, щоб ми зробили всі ті дії, які ми можемо зробити. Це перше. Друге, я розумію, що є країни, такі, в тому числі, які ми не відкидаємо з вами, такі як Китай, правильно, яким вигідно все зробити для того, щоб щоб Росія цю війну не програла і чому не виграла, і щоб тому що на основі чого просто? На основі навіть останньої зустрічі міністра закордонних справ Ван Іїкі сказав, що ми займаємо позицію нейтралітету. І останні показники економічні, які торгових відносин між Китаєм і Росією, це збільшення внутрішнього і зовнішнього експорту. Консультації з представником Китаю. Ви бачили, що нарешті Китай долучився до зустрічі у Саудівській Аравії? Я бачила, що Китай змінив міністра закордонних справ на більш поміркованого, виваженого чоловіка. Ви зрештою побачили, що Китай готовий долучитись до формування глобальної ядерної безпеки? Дивіться, я вам кажу... Ну, це якось не б'ється з історією про таку помір... не дати Росії програти. Насправді, єдина країна у світі, яка зацікавлена у тому, щоб ця війна тривала якнайдовше, це Російська Федерація. А от Китайська Народна Республіка не зацікавлена, це не відповідає їхнім національним інтересам, щоб подібного роду військові конфлікти були розтягнуті у часі, оскільки китайська економіка залежить від глобальної економіки і від експорту китайських товарів на західні ринки. І більше того, китайські товари виробляються з урахуванням американських технологій, британських технологій, і у тому числі йде переробка різного роду товарів. У чому Китай зацікавлений? У тому, щоб ця війна завершилась якнайшвидше, аби вони могли собі спокійно далі займатися економічним захопленням світу. Вони точно не зацікавлені у тому, аби хтось
створював їм певні перепони. А ці перепони об'єктивно створюються тоді, коли ведеться настільки велика війна, яка не відбувалась у світі після Другої світової війни. Тому вибачте, будь ласка, але Китайська Народна Республіка зацікавлена у тому, аби Україна якнайшвидше перемогла. З іншого боку, можливо, наше бачення перемоги не завжди відповідає тому, як цю перемогу трактують або можуть собі бачити у Китайській Народній Республіці. Бо, наприклад, є певна пересторога, що якщо нинішня так звана Російська Федерація розпадеться на 5, 7 або там 10, неважливо скільки суб'єктів, тоді з ними буде складно вести перемовини і вибудовувати свої стосунки різним країнам. А є інша позиція, що, наприклад, народи там Сибіру і поневолених Кремлем народи відновлять своє право на територіальну цілісність та на самоствердження та самоідентифікацію. Тоді вони зможуть абсолютно нормально задовольнити свої потреби в ідентифікації та побудувати нормальні стосунки. Є третє бачення, що, наприклад, буде нове формування не Російської Федерації. Вона буде називатися якимось там, матиме іншу якусь назву, але це Сергій, також буде чекали, велика територія. Ви чекали, поки прийде пані Оксана. Дайте зоопонувати пані Оксані. Я просто так, чекав, для чого? Так. Для того, щоб я не один говорив. Бо мені одному говорити трошечки скучно. А зараз говорити тільки про один. Просто тут... І навіть тут. Пані Оксана, я можу, дайте, не буду так багато так, говорити. Давайте, я можу сказати будь ласка, тільки так. Одне речення. Питання аргументів і відсутність аргументів. Я тільки хочу сказати два, може, речення. Не одне, дуже коротко. Дивіться. З того, що я сьогодні бачу, що країни, наші партнери, дійсно, і Китай, і інші, можуть дозволити собі довго спостерігати за тим, що відбувається на Україні. В Україні з кожним днем війни це дико впливає на все, на наші території, на нашу економіку. Зрештою, найважливіше – це на життя кожного громадянина. Тому ми зацікавлені в тому, щоб максимально швидко просуватися вперед. Наші партнери зацікавлені нам допомагати, але чи це буде швидко, чи це буде трошки пізніше, це вже як вийде. Тому я вже завершила, тому я хочу лише сказати про те, що наш план, який має бути, це те, що ми мусимо забрати всі території, які належать Україні. Розумієте? І це ключове. Цим не поступатися. В будь-якому випадку ми чекаємо на продовження цієї історії, тому що ви чули єдину можливу реакцію Раші. Вони сказали, нас там не було, без нас вирішували, то нам-то воно і не цікаво. Ми ж то розуміємо, що воно їм цікаво, але вони все одно будуть зберігати хорошу міну при поганій грі, а нам своє робити, і давайте поговоримо про... Можу сказати, що про... хай так. Звикають, хай звикають, що їх там не було. А крім того, пані Оксано, що нам варто повертати, і обов'язково ми повернемо всі свої території, нам потрібно піднімати свою економіку. Українські банки в першому півріччі 2023 року отримали 67,6 мільярда гривень чистого прибутку, що стало новим історичним рекордом. Цікаво, що попри збільшення процентних витрат, через підвищення процентних ставок за депозитами процентні доходи зросли суттєвіше. Загалом, від початку повномасштабного вторгнення банки сформували резерви під кредити на 103 мільярди гривень. Рентабельність капіталу сектору на початок липня становила 56% порівняно з мінус 4 рік тому. Маємо ще один історичний рекорд. На 1 серпня міжнародні резерви України, за попередніми даними, становили майже 42 мільярди доларів. У липні вони зросли на 6,9% і вдруге поспіль оновили рекордний показник за всю історію незалежності України. І ще трохи мовою цифр загалом. На валютні рахунки уряду в Національному банку надійшло понад 4,7 мільярда доларів. Це і макрофінансова допомога від Євросоюзу, і кошти від США через трастовий фонд Світового банку, і кошти від розміщення валютних облігацій внутрішньої державної позики. Панове, а дуже багато з економістів, коли от такі цифри лунають, вони кажуть, що це, в принципі, ну, що це дуже мало. Що це дуже мало для нашої держави, і це дуже мало для них. Але я думаю, однозначно, що ми без цієї допомоги нам було б ну геть погано, правда? А скажіть, де є правда? Де
криється в деталях, але давайте не диявол, а от істина. У чому полягає істина із тих цифр, які ви почули? Оксано, ви ж народний депутат все ж таки. Яке маю право? Першу чергу, пані Оксана, жінка. Всі ми маємо права. Дивіться, якщо ми говоримо, так, дякую, якщо ми говоримо про фінансовий реальний стан, давайте ми будемо чесними. Ми скажемо про те, що дійсно допомога від наших міжнародних партнерів, від Світового банку, від МВФу – це ті базові кити, на яких тримаються, на яких ми сьогодні тримаємося. За які ми за кожну таку допомогу повинні втілювати певні реформи і виконувати певні зобов'язання. І знаєте, коли нам зараз осінню будуть давати нові кошти, буде така, знаєте, міністра фінансів папір з 10 пунктів. І так, цей перший виконали, добре, другий виконали, молодці, третій чого не виконали. Ну, ми будемо звітувати, що нам вдалося, що ні, і просити допомоги. Якщо ми говоримо про те, який стан економіки, ну, ми розуміємо, що ситуація є дуже непроста, і дійсно багато підприємств базових, які заробляли кошти, вони сьогодні не працюють. Частина левова з них – це є підприємства великої промисловості, які були зараз на окупованих територіях, і нам дійсно важко для того, щоб профінансувати і свою армію. І це правда, тому що щодня військових, перед яким держава несе зобов'язання, стає все більше. Ми говоримо і про тих, хто на фронті, і про тих, хто в тилу, і про тих, хто поранений, і про тих, хто став інвалідом, і про різні соціальні виплати, і це дуже великі гроші. Це перша історія, тому не так все райдужно, як ми думаємо. І друга історія – це про те, що держава вже має певні борги, і ну, це не секрет. Ну, наприклад, один з таких боргів, чому я про це говорю, бо до мене звернулася група тих людей, які поробили собі там домашній СЕС, зелена енергетика. Колись держава їм платила досить непогані гроші за те, що вони віддавали енергію. Сьогодні ці кошти вже більше року в них є борги перед державою. І коли я сьогодні запиталася в комітеті енергетичному, чи планує уряд взагалі закривати ці борги людям, бо вони питають, то сказали, ну, уряд може би і хотів їх закрити, але грошей на це немає і не буде. Тому, якщо, можливо, нам дадуть якісь кошти, які дозволять перерозподілити, то ми їх перерозподілимо. Тому я переконана, що маємо розуміти, що ситуація буде непроста фінансово. Пане Сергію, ви зараз долучитеся, але Христина має включку. Так. Позитивна інформація. І чим більше її, тим буде краще. Економічна активність в Україні відновлюється швидше, інфляція знижується стрімкіше, ніж прогнозував Нацбанк. У цьому впевнений його голова Андрій Пишний. В інтерв'ю «Економічній правді» він зазначив, що зростання економіки наступного року прискориться до 3,5%, і споживча інфляція знижиться до 8,5. А 2025 році її прогнозують на рівні 5%. Обіцяє Пишний і зростання зарплат українців. Почуємо. За нашим прогнозом, цьогоріч зарплати, скориговані на рівень інфляції, збільшаться на 3,9% та на 5,2% і 5,4% у наступних роках. Натомість номінальні, інакше кажучи, фактичні зарплати зростатимуть двознаковими темпами, тобто на понад 10%. Ключовим драйвером для поліпшення ситуації на ринку праці стане прогнозоване пожвавлення економічної активності, а отже, й попиту на робочу силу. Це підтверджується опитуванням підприємств, які очікують зростання витрат на оплату праці. До нашої розмови доєднується Андріан Пантюхов, економіст Ukrainian Economist Outlook. Вітаю вас, пане Андріан. Доброго дня. НБУ відзвітував рекорд прибутковості банків у першому півріччі. З чим пов'язані такі доволі позитивні і оптимістичні цифри? Українці кладуть на депозит більше чи беруть більше кредитів? При усій повазі до українців, їх обсягу не вистачало для того, щоб формувати певний рівень прибутковості банків, щоб вони зафіксували рекордний прибуток за усю історію України. Для цього банки, з чого сформувався цей рекордний прибуток? Ми могли спостерігати, як банки
Вибачте, я чую еху. Я попрошу ваших технічних спеціалістів, якщо можливо, це відключити, бо воно трохи відволікає. Це, вибачте, відволікся. Це причина була у депозитних сертифікатах. Це інструмент, який привів до того, що Національний банк мав зв'язувати якусь вільну гривневу, якусь гривневу ліквідність для того, щоб не спричинити зростання інфляції понад очікування. Так як інфляційні чинники, вони були присутні, незважаючи від динаміки монетарної політики Нацбанку. Однак для того, щоб ті гроші, які нам надавали міжнародні партнери, і після цього вони заходили в економіку, не спричинили якогось буму, не спричинили того, щоб курс долару до гривні, він з там 38 не скаканув до 50 гривень, потрібен був інструмент. Цей інструмент – це депозитні сертифікати. Це можливість для самих банків покласти на якби депозит гроші в Національний банк. І по цьому інструменту вони отримували 22, раніше отримували 25% річних. Саме це і стало причиною прибутків банків. Тут, коли ми говоримо про це питання, треба казати про те, що є проблема. У цих прибутках банків є проблема, однак немає проблем у тому, що банки отримують прибутки. Нам не потрібно зараз придумувати якийсь новий податок на надприбуток у банків для того, щоб забирати у них гроші. Нам потрібно працювати над тим, щоб змінити джерело, звідки банки отримують ці гроші. Зараз банки отримують ці гроші від Національного банку, і ці гроші вони фактично не впливають на інфляцію. Однак в цей же момент вони не впливають на розвиток економічної діяльності. Тобто кредитування. Для того, щоб банки почали кредитувати економіку, кредитувати бізнес, потрібно якби два ключових фактори. Перше, що вони мали бути впевнені у тому, що безпекові ризики будуть залишатися на певному стабільному рівні, і те, що Нацбанк не буде придумувати якісь надлишкових резервів, щоб їм у ці надавати кредити було вигідно. У цьому залишається якби проблема. Обсяги кредитів вони будуть залишатися низькими до моменту чи завершення війни, коли банки зрозуміють, що ризик того, що підприємство, якому воно видало кредит, в один момент перестане існувати і стане неплатежоспроможним. Воно, типу, ця проблема залишиться, тому її якось вирішити в короткостроковій перспективі не можна буде. Тут треба. Дозвольте, я ще маю до вас запитання. Відзвітували також у Нацбанку і про рекорди у збільшенні міжнародних резервів. Як ці показники можуть позначити і чи позначаться на добробуті українців? Чи ми можемо говорити про те, що частина цих грошей може бути направлена на збільшення, скажімо, соціальних виплат? Дякую. Це дуже гарне питання. Я також записував, коли ще чув ефір до студії, ви запитували, чи багато це, чи мало, що у нас резерви зараз майже 42 мільярди доларів. Так, це є якби рекордним показником, але однак, якщо казати про саме цифри, то так, це той достатній обсяг. А як же визначається цей достатній обсяг? У Міжнародного валютного фонду є певні розрахунки, певні рекомендації до країн, якими обсягами резервів вони мають володіти для того, щоб забезпечити стабільність у цій країні. І ця стабільність, вона розраховується, виходячи з обсягів прогнозованого імпорту на наступні 3 або 6 місяців. Рівень у 3 місяці, тобто якщо усі резерви починають витрачатися в один момент сьогодні, то на те, щоб закупити імпорту на наступні 3 місяці, це мінімальний рівень. Рекомендований рівень – це 6 місяців, і вгадайте, що у нас резерви зараз перебувають на рівні якраз 5,6 місяців, можна пролити до 6. Тут також варто розуміти, що резерви Нацбанку – це не є виключно гроші Національного банку, які будуть витрачатися ні на що, окрім підтримки курсу. У золотовалютні резерви Національного банку включаються також валютні рахунки уряду. І саме те питання, на яке ви задавали про те, чи можуть вони бути піти на те, щоб задовольняти якісь соціальні потреби, то так. Бо у цих грошах якраз і враховуються рахунки уряду, з яких вони потім фінансують ті нагальні потреби і закривають дефіцит бюджету. Тут по цим резервам ми можемо очікувати, що вони продовжать зростати у найближчій перспективі. Ну, ті нормативи, які є у МВФ у 6 місяців, зрозуміло, що вони не дуже коректні для країни, яка наразі перебуває у стані війни, тому що у нас, окрім звичайних потреб у фінансуванні імпорту, є ще певні перемінні, які можуть привести до того, що певна частина економіки перестане функціонувати, або витрати на військову сферу будуть зростати критично, то це трохи некоректний показник.
Однак вони будуть збільшуватися. За перші півроку цього року за перші півроку 2023 ми отримали десь 30 мільярдів допомоги. Ще до кінця року очікуємо отримати ще 15. Ця допомога, вона нашими міжнародними партнерами підтверджена на 2024 рік також. Тому можемо очікувати у найближчий час, що ці резерви там 40 мільярдів будуть зростати до 50. Однак, це не варто очікувати, що в один момент Національний банк скаже, що ці 10 мільярдів ми витрачаємо на там пряму місію українцям. Це ті гроші, які будуть стабілізувати і гарантувати стабільність фінансової української економіки. Бо наразі Нацбанк, він продовжує фінансувати валютну стабільність. Щомісяця 2 мільярди доларів, 1,5-2 мільярди доларів йде на те, щоб курс продовжував залишатися на фіксованому рівні 36,7-30 для того, щоб підприємства мали змогу купувати валюту і продавати валюту. Ці гроші вони використовуються. Дякую за дуже детальну відповідь на кожне моє запитання і за те, що знайшли час і можливість доєднатися до нашого ефіру. Андріан Пантюхов, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язочку. Да. Панове, ви всі цифри записали, запам'ятали. Власне кажучи, голова Нацбанку пишний прогнозує оптимістичний прогноз на наступний рік. Навіть зменшення інфляції, збільшення зарплат, відродження економіки. Пані Оксано, ви погоджуєтеся з таким прогнозом? Є відчуття у вас як парламентарки? Пані Христино, ви казали, що треба позитивно дивитися на світ. А ви хочете попросити пана Сергія скептично додати позитивності? Я тому вирішила спершу вас запитати. Так. Бо пан Сергій мені може сказати трошечки категоричніше. Я взагалі ніколи категорично не казав. Я просто лише хочу сказати, що я бачу реалії і вони непрості. Дійсно, давайте ми будемо зараз ситуація така, якщо ми говоримо про капітали, мені здається, що зараз одним з таких ключових це буде дійсно людський капітал. Тому що наскільки складно зараз для того, щоб розвивати економіку, працювати, людям тримати кадри в себе, тримати людей, які дійсно професійні, які можуть розвивати цю економіку, це теж виклик, з яким ми будемо боротися. І друге, це є питання пенсій, тарифів тощо, це теж левове, соціальних виплат. Ви знаєте, бачите, як зараз всі почали аналізувати, а скільки ми платимо, щоб ми зменшували. Це ж всі ці зменшення і неприрост відбувається від того, що в нас реально немає фінансових можливостей. Я перепрошую, пане Сергію, скажу, можливо, таку не дуже хорошу річ. Я сьогодні зустрічався з одним своїм другом. Знаєте, це такі точно не хороша річ. Сталевої волі. Я скажу, чому не хороша річ. Кажете, що ви не категоричні. Сталевої волі людина, яка залишалася тут, яка утримувала свій бізнес. Бізнес пов'язаний з логістикою, пов'язаний зі складами, з усім. Він каже, я вже не знаю, де брати гроші на зарплатні людям. Чому? Перевезення можна порахувати на руках зараз у компанії. При тому, що раніше це була дуже процвітаюча компанія. Чому? От він взяв і каже, от приклад тобі місто Балаклія, яке звільнене. Звільнене, але побите. Туди повернулося від сили 10-15% людей. І з ким працювати? І таких земель, які повернуться до нас, тоді, коли ми обов'язково виграємо цю війну, їх буде дуже багато. І він прогнозує, що дуже багато людей не повернеться назад із-за кордону, тому що, якщо ми дивимося опитування, то раніше значно більше відсоток говорив, що ми обов'язково повернемось додому. Ми не можемо їх засуджувати. Є люди, які просто стомилися від, скажімо, стомилися боятися просто. Скажіть, оцей людський... Не треба стомлюватись. Ми можемо бути сильними, залізними, але є ті, хто стомлюються, розумієте? Просто мені дуже пригадується завжди, коли кажуть, що ось вони не повернуться, стомились і так далі, і так далі, і так далі. Я пригадую слова того, хто вижив у Аушвіцю. Угу. І сказав, що першими не витримали ті, хто вважали, що це все закінчиться дуже швидко. Другими не витримали ті, хто вважали, що це не закінчиться ніколи. І витримали лише ті, які нічого не очікували.
Ні, які просто жили, ну, просто жили. І робили свою справу. Вибачте, так. Велика кількість людей перелаштувалась, хтось змінив свою сферу діяльності. Коли ви сказали, що ця людина працювала в логістиці і там має там логістичну компанію, якщо він працював у сфері складської логістики, це одна історія. Якщо він працював у сфері автомобільних перевезень, тоді в них навпаки зростання. Тобто галузі відрізняються, і стан у галузях у різних він відрізняється. Дуже суттєво. І не можна сказати, що так, ми усі стали жити гірше, краще чи ще щось. Ну, об'єктивна складова є. В нас війна, нас вбити хочуть. Нас хочуть просто знищити, щоб ми просто не жили, щоб нас просто не існувало. І ми виходимо із того стану, в якому ми є станом на зараз. І ми не можемо сказати, що треба було щось там робити інакше. Або, а що нам робити, що до нас не повернеться? Так, слухайте, це ж від нас буде залежати. Чи повернеться, чи не повернеться. Чи відбудуємо, чи не відбудуємо. Що ми побудуємо на місці того, що було зруйноване. Це ж від нас безпосередньо залежить. Ні, ми можемо, звісно, почати плакати і казати, все-все пропало, нічого не буде, ця країна не буде жити нормально, ми будемо постійно в наших бідах. Ну, можна дійти такої позиції стати. А можна сказати, ні, друзі, ми нарешті після цієї війни викристалізувалися як нація, побудувалися як політична нація. І ми насправді будемо будувати свою нормальну незалежну державу, успішну державу. І більше того, ми вже демонструємо цей success story. З 2019 року, я скажу, ми реально демонструємо цей success story, бо ми почали відбудовувати нашу ідентичність і почали самі будувати для світу, ким ми хочемо, щоб нас сприймали. Ну, якщо хочемо, щоб нас сприймав... Пригадайте, так. 2021 рік, результати 2021 року. В нас було рекордне зростання економіки і рекордний обсяг ВВП у доларовому еквіваленті. Рекордний за всі часи незалежності України. Чи це не успіх? Ну, я пригадую просто 2021 рік, це був золотий рік. Пане Сергію, а давайте не плакати, а святкувати. Давайте будувати. Давайте будувати і святкувати. Так, у Верховній Раді зареєстрували законопроект 9574 про створення нового державного свята Дня Подяки. Всім індичкам напрягтися, які хочуть зробити вихідним. Нове свято пропонують відзначати 22 жовтня. Як зазначається у пояснювальній записці до законопроекту, свято необхідно насамперед для підняття подяки на загальнонаціональний рівень. А дата 22 жовтня вибрана, бо це осіння пора, яка багата на врожай овочів та фруктів, що сприятиме запровадженню традиції проводити це свято за святковим столом. Крім того, 22 жовтня у світі відзначають День змін на краще. Свято присвячене тому, щоб люди мали змогу спільними зусиллями змінити світ на краще. Ну, дивіться, якщо в нас друга офіційна мова англійська, то я не здивуюся, що в нас буде... У нас офіційна мова одна, українська. Але в нас є ініціатива. У нас підписаний закон з президентом про те, що діловою мовою спілкування буде англійська. Але це не офіційна державна мова. Це не офіційна, це ділова мова спілкування. І то абсолютно не знаю, може і не здивуюся, що будуть розглядати цей законопроект. Але я думаю, що воно все закінчиться на рівні реєстрації цього законопроекту. Чому? Тому що, коли ми піднімали питання взагалі перегляду державних свят і зміни державного календаря, то «Слуги народу» сказали, що це таке складне питання. Ми не хочемо зараз в нього вникати, це треба подумати, треба перечекати, коли буде перемога. От коли вже буде перемога, встановимо день перемоги і подумаємо, які ще свята поміняти. Єдине, що президент вніс питання, що стосувалося малого змінитися, це змінився церковний календар і треба було поміняти вихідні державні, пов'язані з Великоднем і з Покровою. І тощо. Ну, я думаю, що це залишиться на рівні того, що... Законопроект свого часу, даруйте, про 8 березня і про 1 травня. От, власне, коли ми розглядали цей законопроект на комітеті, то створили робочу групу. Я завжди кажу, хочеш нічого не зробити, створи робочу групу. Або завалити питання. Так, і створили робочу групу і сказали, що це таке складне питання, таке складне. Давайте вивчимо думку людей, що вони думають про державні вихідні. Але насправді, якщо ви спитаєте
думку людей, то їхні думки всі розділяться. Якщо сказати, треба більших державних вихідних, всі скажуть, треба, звичайно, це будуть додаткові державні вихідні. Скажуть, давайте, ну, які виберемо. От, традиційно наші релігійні, наші патріотичні, а патріотичні – це які? Це є день, до речі, не просто незалежності в серпні, а день відновлення української незалежності. І це треба, до речі, я вважаю, слово додати. І воно абсолютно нічого не змінить в нашій історії, тільки доплюсує нам. Це є помінений церковний календар. І додати День Героїв, тому що це наше свято в травні. Христя, але подяка не асоціюється у мене ніж. Купуємо попкорн і чекаємо. Подяка вона сама увірветься, чи не від, чи залишиться на рівні законопроекту. Попкорн і індичку, колего. І індичку. Прошу, ми рухаємося далі, так? А наразі ми дякуємо нашим гостям, пані Оксана Савчук, народний депутат України, і пан Сергій Биков, політичний консультант, які сьогодні були гостями нашої години.